Євген Кушніренко мешкає в будинку 56 по вулиці Кузнецька. Чоловік говорить, був поруч із будинком, коли почув хлопок, схожий на постріл. З парапета бесідки, з криші її. З альтанки, з даху впав кіт і почав битись в конвульсіях. Одразу не зрозумів, що сталося. Підійшов, побачив поранення біля голови. На моє питання, що сталося і хто це зробив, сусід, мешканець нашого будинку, який стояв поруч, сказав, що стріляв чоловік з другого поверху. За кілька хвилин сам чоловік вийшов на вулицю з пакетом, говорить Євген. У нього на руці була одноразова перчатка. У нього на руці була одноразова рукавиця, якою він нахилився, взяв цього кота вбитого. І на моє конкретне запитання, чи це він зробив, він відповів: так, це зробив я. Я попереджав цього кота не лазити по автівках і не лазити по смітниках. Євген Кушніренко каже, свідками події були сусіди, які гуляли із дітьми у дворі. Вже написали заяву до поліції, дали свідчення. Там відкрили кримінальне провадження. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 6 місяців. Тривають слідчі дії, опитуються свідки, мешканці будинку. І якщо буде встановлено, що чоловік скоїв це на очах у дітей, можливо, додаткову кваліфікацію на частину другої, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Євген Кушніренко говорить, сподівається, що всі обставини з'ясують і винного покарають. Я прошу, аби дану людину покарали за всією суворістю закону, об'єктивно, і щоб дали оцінку люди цій ситуації. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.